часи загроз Україні потрібен порох. Вони звинувачують його в державній зраді. Єдиного президента, що дав відсіч російським військам, відвоював 2/3 Донбасу, приніс Україні безвіз та Томос. Боронив Україну ці 5 років. Це робить поплічник Януковича Татаров та уклоніст Зеленський, який обіцяв кінець епохи бідності, а довів людей до злиднів. Рекордні ціни, закриті підприємства і безробіття. Втрачена міжнародна підтримка і воєнна загроза при недофінансованій армії та головнокомандувачу, що мріє подивитися в очі Путіна. Це шлях до катастрофи, який прагнуть прикрити бездарним відосиком про так звану зраду Порошенка. Досить! 17 січня він повертається. Прийди, зустрій і підтримай Петра Порошенка, президента і лідера, здатного захистити і відстояти Україну. В складні часи Україні потрібен порох.